Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білиша. До «Нафтогазу» за теплом замерзлі українці приїхали мітингувати у столицю. Чи докричалися? Красивий колапс. Київ потонув у снігу та заторах. Скільки розгрібати доведеться? Давай до побачення. Дональд Трамп хоче розпрощатися мало не з половиною підлеглих. За що? Дієта для бюджету. Брюссель вимагає від Рима жити скромніше. Чи не повторить Італія долю Греції? Вимушені канікули і лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому відправили учнів 40 шкіл, а у Кропивницькому у дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. Директор колегіуму номер 16 каже, продовжувати навчання неможливо. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах. Приміщення обігрівають електроприладами. Та не всі батьки малечу пускають до садочка. На сьогоднішній день у нас 30 дітей. Це зв'язано з тим, що немає опалення. А ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нафтогаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. Сьогодні мер в місті і в Києві, і руководитель підприємства теж. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно. Однак температура у приміщеннях – 16 градусів. Пацієнти у верхньому одязі та з обігрівачами. Однак і це не рятує. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія во всіх. Разве можна в такому холодильнику сидіти? Всі возмущаються, батьки, всі недовольні. Але ніхто нічого не робить. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває, як може. Ну, багато електроприборів ми включати не можемо, тому що здання старе, електропроводка теж. Гаряча вода є, бойлери є, так що ми можемо бутилки з водою гріємо. Тепло в лікарню постачається централізовано, та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту, його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер». Припинити газовий геноцид та піти у відставку вимагали від голови «Нафтогазу» мешканці Черкаської, Херсонської та Кіровоградської областей. Сьогодні вони прийшли із пікетом до будівлі компанії у Києві. Біля входу поклали батареї та розпалили вогонь, аби зігрітися. Представники «Нафтогазу» до учасників акції навіть не вийшли. Водночас до влади звернулися народні депутати із закликом негайно розпочати опалювальний сезон в усіх містах України.
Нехай вони не провокують людей, тому що люди вийдуть, і вийдуть набагато більше, ніж 50 чоловік. Сьогодні ми тут запалили цю діжку з дровами, і хочемо сказати, щоб Коболєв, якщо він такий розумний, йому так добре живеться, вийшов і погрівся разом з нами. Тому що люди по всіх регіонах вимушені грітися саме так. Ми вимагаємо від влади негайно дати українцям тепло в квартири, у школи, лікарні, дитячі садки, дати український газ по українській ціні для людей. А не хімічити, робити на цьому корупцію, і люди платять фактично за цю корупцію з власної кишені. Усі надприбутки «Нафтогазу», які він заробляє, десятки мільярдів гривень, спрямувати в енергомодернізацію, зниження енергозатратності і зниження вартості комунальних тарифів. Будівлю облгазу у Черкасах сьогодні взяли в облогу жителі Сміли. Акцію називають мітингом відчаю, адже іншого виходу, як протест, не бачать. Зараз ситуація у Смілі лишається критичною. Окрім шкіл та садків, сьогодні закрилась єдина міська лікарня. Мітингувальники біля Черкаського облгазу вимагали повернути газопостачання 20 котельням. А щоб привернути увагу до своєї проблеми, біля входу до установи підпалили автошини. Керівник облгазу до пікетників вийшов, пояснив, що підключити котельні – справа однієї-двох діб, але спочатку «Нафтогаз» має дати місту ліміти на паливо, інакше будь-які роботи поза законом. Вони повинні вирішити питання з постачальником. Я думаю, що найбільш ефективний шлях – це вирішення питання з «Нафтогазом», тому що в «Нафтогазу» ціна для тепловиків менше 8 тисяч гривень. Попри негоду у столиці, жителі Сміли сьогодні зібралися і біля Кабміну. Мітингарі вимагали, аби в їхньому місті нарешті увімкнули опалення. Чого домоглися, знає Лариса Зубенко. З 10-ї години ранку під Кабміном збираються 150 жителів Сміли. Вимагають нарешті почати опалювальний сезон. Скажіть, мерзнете ви вдома чи ні? Я – да. Мерзне? Да. В місті з понеділка не працюють лікарні, школи та дитсадки. Малечу відправили на вимушені канікули. Бюджетники у відпусках за власний рахунок. Вчора з лікарні імені Семашка почали вивозити тяжкохворих людей в інші лікарні, в обласну лікарню Черкас. У мене є донька 3 роки, приводиш її в дитячий садочок. Люди, вихователі стоять на вулиці, тому що на вулиці тепліше, ніж у дитячому садочку. В багатоквартирних та приватних будинках ситуація та ж сама. Температура вже другий тиждень, не більше 10 градусів. Внуків до себе не можемо запросити в гості, тому що вони просто замерзають. Я не говорю просто, щоб там переночувати. Навіть повчити уроки, поки тато і мама на роботі, я їх не можу забрати до себе. Дуже холодно. Які борги старались в першу чергу з пенсії заплатити? Хоч і останню копійку, ну, щоб було все оплачено, всі квитанції оплачені. І це так більшість у Смілі, простих людей. Розпочати опалювальний сезон у Смілі не можуть через рішення «Нафтогазу». Там, кажуть, мовляв, місто заборгувало більше 86 мільйонів гривень. Та це борги компанії, що постачала тепло раніше – «Сміла Енергоінвест». Вони гроші від людей отримали, але з «Нафтогазом» не розрахувалися. Тепер опалення в місті регулюватиме комунальне підприємство «Сміла Теплокомуненерго». Проте «Нафтогаз» обслуговувати місто до погашення боргу відмовляється. Люди платили по платіжкам енергоінвестові. Ви розумієте, куди ті гроші дівалися? Уходили в офшори чи на окремі рахунки? Це їхні проблеми. Дійти згоди із «Нафтогазом» смілянам допомагають нардепи. Сьогодні вони звернулися до прем'єр-міністра за підтримкою. «Нафтогаз» каже наступне. Хай смілянський місцевий бюджет візьме на себе всі ці борги. Ми вам дамо реструктуризацію. Ви підпишіть там Фількіну грамоту, і ми таким чином вмикнемо вам опалення. А це по мінімуму 87 мільйонів гривень, а по максимуму доходи з пеньою на 150. Смілянський бюджет, повірте мені, член бюджетного комітету і місцевий мажоритарник, це просто не потягне. Тому, будь ласка, натисніть той «Нафтогаз». Таке враження, що це якась монстр в нашій державі, на який ніхто не може знайти управу. Аби особисто почути позицію монополіста, мітингувальники вирушили до «Нафтогазу». За кілька годин перемовин стало відомо, що тепло у помешканнях смілян так і не з'явиться, поки борг не погасять. Тож завтра до Сміли поїдуть Андрій Коболєв та представники Міністерства регіонального розвитку, аби вмовити місцеву владу погасити борг власними силами. Лариса Зубенко, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Володимир Гройсман ініціює відставку мерів міст за зрив опалювального сезону. Про це глава уряду заявив на засіданні Кабміну. Відповідне звернення прем'єр направить у Верховну Раду. Які ще питання розбирали міністри, знає Олександр Васильченко.
Володимир Гройсман ініціює відставки мерів за зрив опалювального сезону. Каже, останніми днями уряд цілодобово вирішував питання опалення. І вдалося розблокувати подачу тепла до всіх проблемних міст, окрім Сміли. Прийняли рішення 5 жовтня про те, щоб розпочати опалювальний сезон. Все дотягнули до останнього і потім починають над людьми знущатись. Ну, я вимагаю просто поставити цьому край. А якщо мова йде про те, що якісь мери не вміють це зробити, будемо звертатися до парламенту, відсторонювати їх від займаних посад. Мені набридло, просто набридло. Оця безвідповідальність, яку люди відчувають кожного дня. Жителі Сміли мерзнуть через неправильне використання бюджетних коштів, пояснює віце-прем'єр Геннадій Зубко. 3 місяці шукали місцеві депутати кошти, щоб дати гарантії для того, щоб запустити опалення. 15 мільйонів гривень. Але в той же час на стимулюючі виплати за інтенсивність праці, за напруженість робітникам, по інформації Черкаської ОДА, робітникам міської ради Сміли було виплачено 10 мільйонів гривень. На бюджетну соціально-культурну сферу такі ж премії було виділено всього на всю сферу соціально-культуру, було виділено премії всього 5 мільйонів. У мене питання, чи ефективно розходуються кошти? Аналогічну проблему вже вирішили у Кривому Розі. Після прийняття ТЕЦ на баланс місто зможе залучити 31 мільйон євро на модернізацію теплоцентралі. Ці гроші надасть ЄБРР. Власне, таку процедуру можуть провести і інші міста країни, що вже відмовилися від газу, повністю або зменшили витрати. Говорили на засіданні і про затвердження бюджету на 2019 рік. У законопроєкті збережені всі пріоритети, тож Гройсман підкреслив, Верховній Раді необхідно ухвалити кошторис до 1 грудня. Це відкриє доступ до ресурсів Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу та Світового банку. Майже 210 мільярдів фінансування безпеки і оборони країни. Ми повністю зберігаємо фінансування і запроваджуємо нові програми в медицині, освіті. Ми врешті-решт в цьому бюджеті, який буде прийнятий до 1 грудня, ми підвищимо заробітну плату науково-педагогічним працівникам. Децентралізацію ми зберігаємо сьогодні, колеги, і місцеве самоврядування в наступний рік отримує плюс 41 мільярд гривень. Також уряд вирішив поліпшити житлові умови правоохоронців. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков презентував іпотечну програму придбання житла поліцейським, нацгвардійцям та іншим співробітникам МВС. За рахунок держави будуть компенсуватися витрати по обслуговуванню договору лізингу 100% та частина лізингових платежів до 40% за весь строк служби офіцера. Сума компенсації буде залежати від стажу роботи та складу родини. Наприклад, маючи вислугу від 5 до 10 років, щомісячний платіж зменшується на 10%, від 10 до 15 – на 20%, від 15 років – на 30%. А міністр соцполітики обіцяє збільшення виплат пенсіонерам. На розгляд Кабміну вже внесено відповідний законопроект. Проведена пенсійна реформа протягом 2017-2018 років дала змогу підвищити рівень пенсійного забезпечення громадян. Середня пенсія внаслідок осучаснення в жовтні 2017 року зросла майже на 30%, однак розмір пенсії залишається низьким. Станом на жовтень 2018 року середня пенсія в Україні складає 2577 гривень. Мінімальний розмір – лише 1452 гривні, який з грудня підвищується до 1497. Наступне підвищення пенсії, підкреслюють у Мінсоцполітики, відбудеться у 2019 році за формулою, передбаченою у пенсійній реформі. Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Негайно забезпечити людей теплом вимагає лідер Батьківщини. Сьогодні у Рівному Юлія Тимошенко заявила, що обурена ситуацією, коли діти не ходять до шкіл через холоднечу, закриваються лікарні, а люди мерзнуть у своїх квартирах. Вона назвала це терором холодом і наголосила, що причина одна – захмарні ціни на газ. Люди в тих регіонах, районах, містах і селах, які підключені до опалення, до цих 22 теплових генеруючих потужностей, по суті, залишилися в холоді. Родовища, які колись належали державі, були розроблені за державні гроші, вони передані в приватні руки, встановлюють собі на газ захмарні ціни. Потім люди, місцеві органи влади, не здатні платити таку ціну. Сьогодні вже більше 30 мільярдів гривень заборгованість.
Перекрили дорогу, щоб отримати зароблене. На Рівненщині протестують медики. Вони вже 4 місяці без зарплати. Скільки їм заборгували і чим завершилася ця акція, розкажуть мої колеги. Міжнародна траса Київ-Чоп поблизу міста Дубно у блокаді. Рух перекрили медики. Лікарі, медсестри та інші працівники Дубинської центральної лікарні вже кілька місяців не отримують зарплату в повному обсязі. Нас обманюють, кажуть, що є гроші, прийшли, але ми на місяць получаємо по 500-700 гривень вже на протязі цілого року. Довічаю людей дотягнули, що не мають люди навіть на хліб дітям. Що купити в школу? 3000 санітарка, 3200 медсестра. Дорогу медики перекрили одразу в 2 місцях. Аби машини не могли рухатися в об'їзд, люди впродовж 2 годин ходили пішохідними переходами. За цей час по обидва боки утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали нікого. Дехто з водіїв обурювався, дехто підтримував. Їдьте в Київ, пожалуйста, в Верховну Раду штурмуйте. Причому тут шофер, причому тут люди, а? Я їх на 100% підтримую, їм треба зарплата. Ви готові трошки постояти? Звісно, навіть годину можуть стояти. Приїхали на акцію і районні чиновники. Мітингувальників намагаються заспокоїти. Голова району каже, не розрахувалися, бо у місцевому бюджеті немає грошей. Районний бюджет, оскільки районна лікарня знаходиться на бюджеті, не в змозі витягнути повністю в лікування 83 тисяч жителів, тобто міста і району. Місто Дубно не передає нам кошти медичної субвенції. Мовляє, людей розійтися і керівник лікарні. Запевняє, гроші знайдуть. Обіцяють розкуплення коштів із Києва на область, і область має перерозподілити ці кошти нам на лікарні. Так що до кінця місяця, листопада, має закрити ці всі місяці. Ввечері медики розблокували трасу, але зупинятися не збираються. І якщо грошей не побачать, готові знову влаштовувати акції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Подорожчання продуктів, монетизація пільг і якість комунальних послуг. Із такими проблемами зверталися жителі Миколаєва до громадської приймальні нардепа Юрія Бойка. Сьогодні перший день її роботи. Про що говорив депутат із відвідувачами у наступному матеріалі. Громадська приймальня народного депутата Юрія Бойко працює в Миколаєві перший день. Та охочих залишити свої звернення чи отримати відповідь чимало. Нардеп переконаний, люди йдуть через байдужість влади до громадян. Адже проблеми українців схожі, незалежно від того, де вони живуть. Найбільше людей турбують, коли закінчиться війна, де взяти гроші, аби вижити, як знайти роботу. Оплатити взагалі комунальні услуги нереально. Ми з ужасом чекаємо всім. Ми просто не знаємо, що нам робити. Плюс з повищенням тарифів повищається одразу і ціни на продукти, і на все остальне. Як жити? Цей пенсіонер прийшов до приймальні одним із перших. Обурений планами виділяти пенсіонерам та ветеранам по 100 гривень на місяць для проїзду в громадському транспорті. Каже, цього вкрай замало, адже ціни на квитки ростуть чи не щомісяця. Я думаю, що всі ці питання будуть винесені нашими представителями народу, депутатами на очередные заседания. Они будут подавать запросы в кабинет министра Украины. И поэтому я считаю, что открытие приемной – это очень большое дело. Юрій Бойко зазначив, що відкриття громадської приймальні – можливість для людей хоч комусь розповісти про свої проблеми. Вони приходять сюди в надіжді отримати допомогу, оскільки сьогоднішня власть їм допомогу не оказує. И вопросы самые разные. Они коренным образом отличаются от того, что рассматривается, скажем, в парламенте. Никаких политических вещей, ни с какими политическими вещами люди не приходят. Я буду делать все для того, чтобы были депутатские запросы, оказать помощь этим людям. И буду настаивать на том, чтобы решения, которые приниматься будут по моим запросам, быстро внедрялись. Приймати людей і більше з ними спілкуватися тут зможуть і колеги, сказав народний депутат. Адже свого приміщення в обладміністрації опозиціонери не мають. В зданні обласного совєта депутатам обласного совєта негде встретитися з збирателями. Тобто можна встретитися в буфеті, в кафе, можна встретитися на площадці лісничній. Приходимо туди, як заморські гості.
Після зустрічі з миколаївцями Юрій Бойко відвідав собор Різдва Пресвятої Богородиці, де поставив свічку та поспілкувався з настоятелем храму. І прокоментував останні заяви щодо можливого надання Україні Томосу. Коли президент країни діючий підписує якесь соглашення з патріархом Варфоловієм, то це у всіх викликає, по меншій мірі, удивлення. Причому здесь светская власть и церковная, и какое соглашение они могут подписывать, когда у нас церковь отделена от государства. Политики должны держаться подальше от церковных дел, чтобы не провоцировать религиозные скандалы. Это наша позиция, она не изменилась. Приймальня народного депутата у Миколаєві стала третьою. Перед цим подібні відкрили у Полтаві та Кременчузі. Далі офіси планують облаштувати по всій Україні. Костянтин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. До нового об'єднання «Опозиційна платформа за життя» готові долучитися низка громадських та політичних організацій. Про це напередодні поїздки до Миколаєва заявив нардеп Юрій Бойко. Я нагадаю, минулої п'ятниці він, як лідер «Опоблоку» та голова партії «За життя» Вадим Рабінович, оголосили про створення альянсу і закликали інші опозиційні сили вступати до лав нового союзу. Обстріли бойовиків на Донбасі почастішали. За сьогодні вже 11 б'ють по всій лінії розмежування, зокрема із заборонених калібрів. Українські армійці вогнем у відповідь змушують противника до тиші і готуються до можливого ворожого наступу. Неподалік від передової провели протитанкові тренування. Чи впоралися із завданням, бачив Геннадій Вівденко. Прибуває вертоліт командувача операції об'єднаних сил на один із полігонів у Донецькій області. Негайно починаються навчання із відбивання атаки танків ворога. Умовний вогонь по нашій колоні, що йде насипом через водосховище. Насип пройти неможливо, військові інженери застосовують понтон. Такий засіб, кажуть, досвідчені офіцери почали використовувати лише з початком війни і відродження української армії. Загін хімзахисту випускає димову завісу, аерозольну суміш. Вона має прикрити висадку десанту. Це МТЛБ – броньовані транспортери. По-військовому неофіційно – моталиги. Озброєні протитанковими ракетами. Зараз наші відробили розгортання протитанкових комплексів «Штурм». Треба було відразити умовну атаку бронетехніки противника для подальшого переходу в атаку. Сьогоднішні дії чітко показали, що навчені всі. Безпосередньо протитанковий резерв перетнув цю водну перешкоду, вийшов та зайняв вигідний рубіж та умовно наніс противнику втрати в його бронеоб'єкти. Напередку в нас є люди, яким треба допомогти і їх захистити, оскільки ми являємося теж богами війни і готові йти завжди вперед. Майже всі протитанкісти мають чималий бойовий досвід. Є особливості навчань, тут же мінусові температури та особливий характер місцевості. Місцевість, на території якої проводиться операція об'єднаних сил, має дуже багато водоймич, що потребує готовності підрозділів до виконання завдань з подоланням тих чи інших водних перешкод. Підрозділи різних калібрів артилерії відведені за визначені рубежі. Але готовність їх до виконання завдань має бути перевірятися, має проводитися тренування. Водна перешкода, її довжина, ширина була біля 200 метрів. Вони перетнули цю водну перешкоду безпосередньо за 3,5 хвилини, а від початку навантаження і до витяження всього зайняло 7,5 хвилин. Це відмінний показник. Після того, як протитанкісти умовно знешкодили ворожу бронетехніку, бойовий вишкіл демонструють українські танки. Подібні навчання проводять у прифронтовій зоні тричі на місяць або більше, залежно від обстановки. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Урядова криза в Ізраїлі. Міністр оборони пішов у відставку, протестуючи проти рішення припинити операцію проти Хамас. Країна на межі дострокових парламентських виборів. Більше розповість Антон Готліб. Заява Лібермана викликала великий ажіотаж, але особливої інтриги насправді не було. Напередодні міністр оборони заявив, якщо вогонь накажуть припинити, він піде у відставку.
Дійсно, я тут, щоб оголосити про свою відставку. Відповідаючи на запитання, чому зараз, скажу, як я вже говорив, вчорашнє припинення вогню разом зі спробами досягти угоди з Хамас – це капітуляція перед терористами. Напередодні 2 доби Ізраїль обмінювався з Хамас інтенсивними ударами. Південь країни був під ураганним вогнем. Кілька ізраїльтян загинули, десятки отримали поранення. У прилеглих до Гази районах довелося запровадити режим надзвичайного стану. Ліберман наполягав на продовженні операції, але уряд більшістю голосів ухвалив рішення про припинення вогню. В цій ситуації головна інтрига в тому, що Хамас вимагав відставки Лібермана. Це було однією з основних умов припинення вогню. Зараз журналісти та експерти лише здогадуються, що ж це було насправді – збіг чи Ізраїль дійсно виконав абсурдну вимогу терористів. Ліберман – виходець із Молдови, став міністром оборони у 2016-му. Він – перший репатріант із колишнього СРСР, який обійняв цю посаду, одну з ключових у державі. Навіть для ізраїльської політики він вважається яструбом, тобто прихильником найжорсткіших заходів стосовно терористів. Думки щодо його роботи різні. Одні вважають, він – найгірший міністр оборони в історії. Інші – що при ньому відомство нарешті почало працювати як слід. Але при цьому всі погоджуються, що це важка урядова криза. Намір міністра оборони Авігдора Лібермана подати у відставку лише підкреслює той факт, що настав кінець уряду Нетаньягу. Його правління закінчилося, коли глава уряду заявив про відсутність рішення з питань Гази. Такого в історії Ізраїлю ще не було. Прем'єр-міністр заявляє громадянам, які зазнають масових обстрілів, що в нього немає рішення, він не знає, що робити. Як оголосив Ліберман, його партія «Наш дім Ізраїль» негайно виходить з урядової коаліції. Сама коаліція, щоправда, вціліла, але в неї тепер лише 61 мандат. Уряд на межі розпаду. Друга за розміром партія «Єврейський дім» вимагає мандат міністра оборони, інакше – дострокові вибори. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Звільнить усіх. Американська преса вивідала, що Дональд Трамп готує у Білому домі масштабні кадрові чистки. Кого зі своєї команди президент готовий позбутися і чому? Дмитро Анопченко з'ясував, хто зараз у чорному списку Трампа. Працювати в американській адміністрації для будь-якого чиновника завжди було мрією, але тепер стало жахом. Співробітники Білого дому кажуть, мовляв, атмосфера нервова. За найменшу провину звільнити можуть, а президент – людина настрою. То захоплюється підлеглими, то вовком на них дивиться. І зараз кандидати на виліт – люди із близького оточення глави держави. Телеканал ABC із посиланням на свої джерела в команді президента зараз повідомляє про ймовірне звільнення 2 ключових чиновників – глави апарату Білого дому Джона Келлі і керівника апарату віце-президента Ніка Айрса. Людей, які в цій будівлі мають величезні повноваження. Один тільки приклад – без їхньої згоди, без їхньої команди жоден відвідувач і жоден співробітник із робочими питаннями не може зайти в кабінет до Трампа або Пенса. Екс-міністра внутрішньої безпеки Джона Келлі призначили в липні минулого року. Як сказав тоді Трамп, щоб у Білому домі нарешті з'явилася дисципліна. І бравий генерал завзято взявся за справу. Він користувався абсолютною довірою Трампа. Президент називав його зіркою своєї адміністрації. А потім розчарувався. Подейкують, що з одного боку до цього доклала руку перша леді, у Келлі з нею не склалися стосунки, і Меланія постійно скаржилася чоловікові. З іншого, довіра до Келлі остаточно зникла, коли у світ вийшла скандаль книжка знаменитого журналіста Боба Вудворда «Страх. Про звичаї в Білому домі». У ній цитують слова, нібито сказані Келлі у вузькому колі. Марно намагатися його, бодай, у чомусь переконати. Він з'їхав з глузду. Ми в божевільні. Я навіть не розумію, чому хтось із нас тут перебуває. Це найгірша робота, яку я будь-коли мав. Трамп цей уривок прочитав і дуже образився. А разом із Келлі тепер хоче звільнити і керівника віце-президентського офісу для того, щоб Майк Пенс не був надто самостійним. Журналісти з президентського пулу, які тут у Білому домі працюють, сказали мені, що в неофіційних списках на звільнення зараз і керівник Департаменту національної безпеки, на її місце вже інших кандидатів шукають, і міністр внутрішніх справ, і навіть керівник Пентагону.
І ця кадрова чистка не остання. Президент вимагає від підлеглих беззаперечно виконувати все, що він говорить, змінювати свою думку, якщо він її змінює, і дуже болісно реагує на критику. Тому люди в його команді так швидко і переміщуються зі списку фаворитів до чорного списку на звільнення. Але рядок у біографії, робота в Білому домі – гарантія подальшого працевлаштування. Тому прийти на місце звільнених завжди будуть охочі. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Українську столицю паралізували затори. Лише зранку у місті сталося понад 500 аварій. Це наслідки першого снігопаду. Техніка на дороги виїхала, та це не надто допомогло. Чому, з'ясував Гліб Гаврилов. Кілометри заторів, переповнений громадський транспорт, безліч людей на зупинках і черги у шиномонтажах. Не всі кияни належним чином підготувались до снігопаду. Просто різко почав падати сніг, транспорт не готовий, всі не перейшли на зимню резину. Я думав, що сніг може випаде 2 сантиметри, не більше, а може й не буде. А те, що сталося, кажу, зараз взагалі по Києву, там колапс. Від самого ранку столиця у полоні заторів. Автомобілі стоять не лише у центральній частині міста. Наша знімальна група також потрапила у корок. Давно стоїте в заторі? Полчаса. Що показує карта? Затори сильні? Все місто в заторі. Стояли трохи, так це ж зима, так іди, должно бути. Від негоди потерпають не лише водії легковиків. Олексій підготував свою вантажівку до зими, але і це не допомогло. Вже зранку столичні дороги слизькі, і виїхати навіть на невеликий підйом для габаритних машин – чергове випробування. Машина готова, а Київ – ні. Готуй сани влітку. Ті, хто не подбав про зимову гуму заздалегідь, вимушені стояти у чергах на шиномонтажах. А таких водіїв у столиці виявилось чимало. Мені якби повезло, якби мені зайняли очередь, а так, в принципі, на шиномонтажі очередь до 2 годин ночі, кажуть, вчора працювали. Пішоходам від корків не легше. Через це на холоді кияни змушені довго чекати на громадський транспорт. Дістатися на роботу навіть після 11 ранку було складно. Я вже чекаю свій транспорт, напевно, з хвилин 40-50. Дуже хотілося, щоб швидше приїхав мій транспорт. Але, як бачите, я чекаю, що, напевно, буду чекати довго. Ну, судячи по тому, що там стоїть, будемо чекати довго, чекати. Снігопад застав зненацька не лише тих, хто забув поміняти шини, але й тих, хто не змінив стиль кермування. У КМДА звітують. До негоди підготувались. Його прибиральна техніка виїхала на вулиці міста. І вже до обіду дороги були посипані реагентами. Сьогодні проблема основна, яка була з утра, це те, що осадки почалися якраз в час пік, в 9 утра. І в связи з цим була затруднена уборка технікою вулиць, тому що автомобілі Київавтодора також стояли в пробках і було чуть-чуть затруднення. До вечора ситуація дійсно змінилась. На вулицях Києва ожеледиці немає. Втім, і корків, і ДТП вистачає. Синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме і температура нижче нуля. Усім, хто не поміняв літню гуму на зимову, варто поспішити, адже потеплішення найближчим часом не буде. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Перший і один із найкращих. Під час виїзного засідання парламентського комітету із питань охорони здоров'я депутати вивчали, як працює центр швидкої допомоги у Харкові, а також вислухали, яка допомога необхідна місцевим онкологам. Світлана Шакера розкаже докладніше. Систему онкологічної допомоги в Харківській області почали реформувати 1,5 роки тому. І вже є результати. Летальність по сравнению з 2016 роком знизилась в 3 рази, післяопераційна летальність. Общебольнична летальність знизилась в 2 рази. Та лікувати за новими методами, а головне – займатися профілактикою в застарілих, непристосованих до цього приміщеннях – неможливо. Ще навесні вирішили будувати онкоцентр. Зараз завершується етап проєктування. У 2019-му почнуть зводити будівлю, а от з обладнанням просять допомогти державу. Найбільш важливий момент – це будівництво, це приобретення сучасного обладнання і це налаження сучасного механізму скринінгу, сучасного механізму профілактики і сучасного механізму маршрутизації цих пацієнтів. Система швидкої допомоги в Харківській області чи не найкраща. Тут народним депутатам, які опікуються медициною, показують приклад. Харків'яни першими створили єдину центральну диспетчерську. І за 5 років роботи є результати.
по місту. Це середні доїзні екстрені виклики 8 хвилин і 37 секунд, і по області це 12 хвилин і 2 секунди. Область, в якій майже 3 мільйони населення, обслуговує 199 бригад, це 0,87 бригад на тисячу населення. Це нормальний показник для роботи. Народні депутати активно цікавляться потребами лікарів, наскільки забезпечені ліками і обладнанням. В обласній адміністрації розповідають, уже завершують ремонт у 30 лікарнях регіону. З нуля цьогоріч збудують 30 з 50 запланованих сільських амбулаторій. Звичайно, медична ланка потребує змін, потребує ремонтів, потребує нового обладнання, потребує нових підходів до лікування людей і нових умов для перебування і пацієнтів, і лікарів. Тому зосередилися на будівництві і реконструкції медичних закладів. Беремо собі за мету за 3 роки повністю відремонтувати медичну сферу, для того, щоб всі люди і медичні працівники побачили різницю, якою була медицина, якою вона повинна бути цього часу. Від народних обранців на Харківщині чекатимуть і підтримки в питанні виконання зобов'язань за державними програмами, забезпечення вакцинами, ліками, а також надання субвенцій на медичне обслуговування переселенців із Луганської та Донецької областей. Наразі 400 мільйонів гривень щорічно на це виділяє область. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Металургійний гігант проти власних робітників. Тяганина щодо підвищення зарплат на підприємстві ArcelorMittal триває вже близько року. Справу розглядає Київський окружний адмінсуд, і от нарешті він виніс рішення. Утім, не на користь робітників. Учасники процесу, серед яких і нардеп Сергій Каплін, налаштовані це рішення оскаржувати та змусити власника на законних підставах платити по 1000 євро кожному металургу. Мені відомо, який тиск чиниться, зокрема, з-за кордону, на суддю і на всю судову гілку влади. Ми боремося фактично на цьому фронті, на судовому фронті сьогодні за гідну зарплату для простих людей. Ми добилися, щоб фонд оплати праці зріс більше, ніж на 1 мільярд. Нещодавно працівникам підвищили розмір заробітної плати на 10% на Криворіжсталі. І ми продовжуємо боротися до останнього. Наша мета – це така сама заробітна плата, яку Лакшмі Міттал, іноземець із Лондона, платить на інших своїх підприємствах в цивілізованих країнах. Протистояння Рима та Брюсселя загострюється. Опівночі сплив термін, коли Італія мала представити оновлений бюджет країни, як того вимагає Єврокомісія. До Рима терміново їде МВФ. Чи виконує країна вимоги і чим загрожує непокора? У матеріалі Світлани Чернецької. Ще кілька тижнів тому кава лилася рікою у цьому барі. Та останніми днями італійці стали економити на улюбленому напої. Ми помітили, що після суперечки щодо бюджету люди почали більше хвилюватися і заощаджувати. Заощаджують навіть на таких дрібницях, як кава. Навіть постійні клієнти, які завжди замовляли по 2 чашки кави, тепер беруть лише 1. Про бюджет в Італії не говорить лише ледачі. Затвердження головного кошторису країни – це серйозне випробування для уряду євроскептиків. Він прийшов до влади лише півроку тому і поки що має підтримку громадян. Ми незалежна країна, правда ж? Чи ми не вільні самі вирішувати нашу долю? Ми частина Європи, але невже у нас немає права вирішувати домашні проблеми? Проект італійського бюджету на наступний рік дуже оптимістичний. Запланували грошову допомогу малозабезпеченим, зниження пенсійного віку та зменшення податків. Ось тільки Єврокомісія вважає, що грошей на такі розкоші у Рима немає, а отже ростимуть позики. Це в той час, коли за розмірами боргу Італія поступається лише Греції. Брюссель відправив документ на доопрацювання, втім у Римі повідомили, не збираються сліпо коритися Єврокомісії. Вочевидь, ключові питання нашого бюджету залишаться незмінними. Але ми проводимо переговори з Єврокомісією, намагаючись дійти згоди. Брюссель закликає ввести наджорсткі фінансові обмеження, суїцидальні для нашої економіки. Європа боїться повторення грецького дефолту, адже тоді економічні проблеми Італії стануть головним болем всього Євросоюзу. За тиждень Брюссель повідомить своє рішення щодо італійського бюджету і, ймовірно, запустить дисциплінарну процедуру. Якщо необхідні поправки не внесуть, Єврокомісія погрожує санкціями. Ситуація може закінчитися багатомільярдним штрафом для Італії. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Як відзначає свій ювілей британський принц Чарльз, навіщо американського ведучого поголили у прямому ефірі і скільки коштує рідкісний рожевий діамант? Про це та інше у нашому огляді. Своє 70-річчя відзначає сьогодні принц Чарльз. Напередодні спадкоємець престолу відвідав один із численних святкових заходів з нагоди його ювілею. У лондонському театрі «Паладіум» влаштували шоу «Розважені та вражені». На ньому зібралося чимало британських зірок. Серед інших – актор Ровен Аткінсон, співачки Кайлі Мінок та Шеріл і навіть відомі телевізійні ляльки. $32 000 за послання Альберта Ейнштейна. У Єрусалимі на аукціоні продали лист Нобелівського лауреата до сестри. Написаний він 1922 року і примітний тим, що знаний учений висловлює в ньому побоювання щодо посилення в Німеччині антисемітських настроїв. І це за 10 років до переходу влади в країні до рук нацистів. Ім'я нового власника артефакту не розголошують. Зміна іміджу в прямому ефірі. Американському ведучому зголили частину волосся під час ранкового телешоу. Лі Круз програв своїй напарниці суперечку щодо результату футбольного матчу між Теннессі та Кентукі. Під час прямої трансляції переможниця виголола на потилиці Круза літеру «Т» і зафарбувала її помаранчевий офіційний колір команди з Теннессі, яка і виграла матч. Негостинне Калгарі. Жителі канадського міста не хочуть приймати в себе Олімпіаду 2026 року. Напередодні це питання виносили на референдум. За попередніми даними, проти спортивного свята майже 57% виборців. Опитування має рекомендаційний характер. Міська влада скаже своє слово 19 листопада. Калгарі разом зі Стокгольмом та Міланом входять до трійки претендентів на проведення ігор. Міжнародний олімпійський комітет назве переможця в червні наступного року. Нове відділення реанімації відкрили у Львівському перинатальному центрі. Це допоможе врятувати сотні дітей, які народилися передчасно. На відкритті побували і мої колеги. Владислав Халавка. Владислав Васильович. Так поважно пан Василь представляє свого первістка. Хлопчик народився на 35-му тижні вагітності. Дихати самостійно не міг. Тож малюка підключили до спеціального апарата. Тепер він потроху оговтується. Але сьогодні вночі вже з 12 години ночі він вже сам почав дихати без апарату на даний момент. Дай Бог, буде все добре. Дуже малі шанси в дітей. Якби не ці апарати штучного дихання, то навіть не хочу про таке нічого говорити. Це є повне реанімаційне місце. Реанімаційний столик, апарат для штучної вентиляції, монітор, лампа фототерапії, електроенцефалограф, інфузійний насос. Лікар перинатального центру показує апарати для реанімації недоношених немовлят. Каже, завдяки їм вдалося врятувати навіть дітей, які важили лише пів кілограма. Реанімаційний столик або кювес, який там є, або інкубатор, дає можливість забезпечити необхідну температуру, вологість. І монітори дають можливість спостерігати за життєво важливими функціями дитини. Тобто за частотою дихання, серцевих скорочень, тиском, насичення крові киснем, вуглекислим газом. От. І ця апаратура є дуже висококласна. Обладнання для інтенсивної терапії новонароджених центр «Колиски надії» закупив майже на 6,5 мільйонів гривень. Гроші надав благодійний фонд, який очолює Віктор Пінчук. 80 тисяч діток пройшло через ці центри. По підсчету врачів, медиків, в тому числі з допомогою цих наших центрів, за ці 12 років, така статистика, спасено приблизно 45 тисяч жизни деток. И понимаете, насколько это важно, ну, для всех и для страны, но это важно и мне тоже знать. Поэтому это партнерство для меня очень важно. Львівські лікарі впевнені, з новим сучасним обладнанням зможуть врятувати життя багатьох дітей. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора. Побачимось завтра.